3 серпня, середа. Євангеліє від Матея. Тоді він наказав учням, щоб вони нікому не казали, що він Христос. З того часу Ісус почав виявляти своїм учням, що йому треба йти в Єрусалим і там багато страждати від старших, первосвящеників та книжників, і бути вбитим, і на третій день воскреснути. Тоді Петро, взявши його на бік, став йому докоряти: «Пожалій себе, Господи! Це хай не станеться з тобою!» Він обернувся і сказав Петрові: «Гей, сатано, від мене! Ти мені спокуса, бо думаєш не про Боже, а про людське!» Тоді Ісус сказав до своїх учнів: «Коли хтось хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме хрест свій і йде за мною». Дорогі друзі, апостол Петро з любові до вчителя не бажав, щоб йому завдали якогось болю, а тим паче не хотів чути про його смерть. І це природно по-людськи. Чому ж тоді Ісус так гостро скартав свого учня? Як людина, Господь бажав того самого, що сказав йому апостол, щоб це не сталося з ним. Але свою людську волю Христос добровільно підпорядковував Божій волі. Слова Петра спокушали його зробити навпаки: Божу волю підпорядковувати людській. Тож гостре картання Петра було пов'язане, власне, з тим, що Господь постійно намагався навчити своїх учнів ставити Боже вище за людське, і своїм прикладом показував їм це, зокрема тоді, коли йому самому було важко це робити. А тут учень вже майже в кінці місії учителя виявляє повне її нерозуміння. Ісус картає Петра як учитель учня за нерозуміння вчення, а також за спокушування, щоб учитель переглянув усе своє вчення, бо воно занадто важке. Очевидно, не лише апостол Петро не розумів учителя, а й учні також. Будучи при Ісусові, вони ще не могли собі до кінця уявити, що означає справді зректися себе, взяти свій хрест і йти за учителем. Це стало їм зрозумілим вже після Вознесіння Христа та зіслання Святого Духа. Господи, навчи нас, ідучи за Тобою, думати про Боже, а не про людське.